Будем без штыря. Вітаємо вас, води. Вітаємо вас, Водеко. Ну що? Сьогодні свято в грамі. Вітаємо гостей. І є тут поміж нами владика архієрей. Радіємо безмежно. Благаєм молитов. Шануємо вас належно. Прийміть нашу любов. Дякую вам за гарне привітання. Це закладає майже. Дякую. Вишу кому віддати. Владико, від імені нашої парафії вітаємо вас на цьому клаптику української землі. Ваша присутність на нашому святі і ваша ваше благословення є признаками великого торжества, яке відбудеться сьогодні в нашій церкві. Дякую вам за ласкаве запрошення приїхати сюди сьогодні на це велике свято. Слава Ісусу Христу, Владико! Дуже приємно вас сьогодні вітати. У нас великий праздник, тому що ми придбали той скарб України, копію Зарваницької Божої Матері. І ми вас просимо сьогодні, щоб ви на кінці поблагословили
оцей чудотворний образ Божої Матері, щоб вона всім нам допомагала у наших потребах, щоб заступилася за нами тепер, тим більше, коли зараз празнуємо покров Пречистої Діви Марії. Слава Ісусу Христу, Владико! Буде ім'я Господне. Андрію, буде ім'я Господне. Нехай буде ім'я Господне. Благословенне, благословенне. І нині, і до віку, до віку. Населила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука пронесена чоловічому, яко Ти на себе укріпив. Благая літа, літа, благая літа. Господи, Господи, спалай з неба і подивись, і навідай святу виноградник, що населила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука пронесена чоловічому, яко Ти на себе укріпив. Благая літа, літа, благая літа. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідай святу виноградничого, насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука понесена чоловічому, яко Ти до себе укріпив. Господи, Господи, спогань з неба і подивись, і навідай святу виноградник, що вона садила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, яко Ти для себе укріпив. Благая літа, літа, благая літа. Скарби діви життя подателю, прийди вселися в нас, причисти нас від всякої скверни і спаси благі душі наші. Слава Богу, і нас землю миру до благовоління, слава Богу, і нас землю миру до благовоління. Господи, вгодимо від Христа, ми сповісти от воду Твою. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні.
Отця. Господи, помилуй. За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир всяк світу добрий стан, Шати Божий церков з'єднання, Господеві, помолімся. Господи, храм цей за ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим, поділення Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за Преосвященішого митрополита нашого Кирбориса, боголюбевого єпископа нашого Кирпавла, чесне пресвітерство у Христі діаконство, за веспричити людей Господеві, помолімся. Господи, помилуй! За Богом дережений наш народ, за правління за все військо, Господеві, помолімся. Господи, помилуй! За місто це і за кожне місто країну, і за тих, що вірою живуть вони, Господеві, помолімся. Господи, помилуй! За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючи полонених, і за спасіння, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. І святу, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, і з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Молі, Господи! О, тобі належить усяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віки. Thank you.
Отче мой, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Помилуй, Господи! Бо ти благий, чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Освічує і освячує кожну людину, яка приходить до нас світ. Нова літа, літа, нова літа. Нехай знаменується на вас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Твоєї слави. Наші на ділу заповідей Твоїх. Твоя літа, літа, многая літа. Молитвами причистою Твоєї Матері, Христо Боже наш, спаси нас. Твоя літа, літа, многая літа. Співаємо,
святеєсе, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині поза час і на віки вічні. При такому влаштуванні всього
У перший намет входили завжди священники, виконуючи службу. А в другий раз на рік лиш архієрей, і то не без кровної крови, яку приносив за свої і людські провини. The reading is from the letter of Saint Paul to the Hebrews. Let us be attentive. Now the first covenant had regulations for worship and an earthly sanctuary. For a tabernacle was constructed, the outer one, in which were the lampstand, the table, and the bread of offering. This is called the holy place. Behind the second veil was the tabernacle called the Holy of Holies, in which were the gold altar of incense and the ark of the covenant, entirely covered with gold. In it were the gold jar containing the manna, the staff of Aaron that had sprouted, and the tablets of the covenant. Above it were the cherubim of glory, overshadowing the place of expiation. Now is not the time to speak of these things in detail, with the arrangements for worship. The priest, in performing their service, go into the outer tabernacle repeatedly, but the high priest alone goes into the inner one once a year, not without blood, that he offers for himself and for the sins of the people. Peace be with you, alleluia. Святого Євангелія, мир усім. І духові.
від Луки, Святої Євангелія, читання. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою послугою, підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Позвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». At that time, Jesus entered a certain village, and a woman named Martha welcomed him to her house. And she had a sister called Mary, who also seated herself at the Lord's feet and listened to his word. But Martha was worried about much serving. She came up and said, "Lord, it is of no concern of yours that my sister has left me to serve alone. Tell her therefore to help me." But the Lord answered and said to her, "Martha, Martha, you are anxious and troubled about many things, and yet only one thing is needful. Mary has chosen the best part, and it will not be taken away from her." As he was saying this, a certain woman lifted up her voice from the crowd and said to him, "Blessed is the womb that bore you and the breast that nursed you." But Jesus said, "Rather blessed are those who hear the word of God and keep it." І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри, дорогі отці, дорогі парафіяни і гості, які прибули на це велике свято. Я думаю, що я попрошу отцям, щоб вони там сиділи, сідайте. Окей. Щоб вони вистояти мою дуже довгу проповідь. Дякуємо Богові, дійсно, що Він дарував нам цей чудесний день без дощу, що ми можемо, як одна християнська родина, зібратися тут, коло церкви, і щоб відправляти цю урочисту службу Божу в цей праздник покрови Матері Божої під ласкавим оглядом ікони Матері Божої Завреницької. І хочу дуже подякувати отцю Василію, вашого улюбленого парка, за ласкаве запрошення приїхати сюди, щоб я міг відзначати цей величний день у житті не тільки вашої парафії тут,
але цілої нашої Стамфордської єпархії. Бо я думаю, що це місце, тут у Staten Island, стане дійсно місце прощі. І паломники з цілої єпархії і навіть поза нею буде прибігати сюди, щоб молитися у стіп Заринецької Богоматері, що буде вже зберігатися у стіні нашої парафії тут. Today I want to welcome all of the guests at this divine liturgy in which we're celebrating the feast of the protection of the Most Holy Mother of God. And especially on this day as we are going to be blessing this beautiful icon, a copy of the miraculous icon of the Mother of God of Zarvanitsa in Western Ukraine, that your dear pastor, Father Vasil, has took upon himself to bring from Ukraine, was made there, brought here, and it will be housed in this church and venerated in this church from now into the future. And as I mentioned in Ukrainian, I think that this place, this church, this parish will become almost a pilgrimage center for people from all over the eparchy and from outside of the eparchy who want to come here to pray at the foot of the Mother of God of Zarvanitsa, this miraculous icon, about which more I will be talking later, about her history. And so this will become a prayer center, a center of where the power and the love and the protection of the Most Holy Mother of God will emanate from this spot over all of us, through all of us. Of course, today is the day of the where we celebrate the feast day of the protection of the Mother of God. It's Sunday, but it's actually on the 14th of October. And it's also the day of the protection where we think about the armed forces of Ukraine. Because the Mother of God is the protector of our armed forces. And we ask her today to spread her omofor upon those brave men and women that are protecting our ancestral homeland of Ukraine from all kinds of aggressors, especially the eastern or the northern aggressor in the eastern part of the country. May the Most Holy Mother of God always protect them and our country, Ukraine and the United States of America. Сьогодні, як ми знаємо, в Україні святкується, це є День захисника. День захисника українських військ. І покрова Матері Божої, вона є захисницею, покровителька нашого українського війська. І упродовж історії ми знаємо, що навіть самі козаки, що вони перед тим, як вони йшли в бій проти своїх ворогів, завжди несли з собою наперед ікону Божої Матері, щоб вона простягнула свої покровительні руки над ними і довели ним їх до успіху і покривали їх захищали їх від кулів ворогів. Так що ми звертаємося до неї сьогодні, щоб вона надалі покривала тих молодих хлопців і дівчат, що навіть і нині захищають суверенітет нашої батьківщини України, особливо на Донбасі, на сході України. Божа Мати захищає їх назавжди. Як ми знаємо, дорогі Христі, в історії духовності нашого українського народу, що займає дуже-дуже визначне місце Пречиста Діва Марія. Кожна хата, кожна ваша хата на стіні є ікона Божої Матері. І покрова сьогодні є свято покрови. І сьогодні також в цей особливий способі ми шануємо
Пречесту Діву Марію в її формі, коли вона з'явилася в Заравенеці. І я хочу сьогодні, щоб ми трошки роздумували над нею, над Пречистою Дівою Марією та її важливість у нашому народі. Особливо сьогодні, коли ми маємо копію Заравенецької Божої Матері, яка перед нами. І ми молимося і у її стіп сьогодні. І хочу, щоб ми всі перенеслися думкою в одне місце українського Поділля. Місце, зване українським Лурдом. Місце, де понад 700 років тому об'явилася Пречесна Діва одному бідному, пораненому, переляканому монахові. Місце, на якому з часу виростало село, яке сьогодні називається Заравенеця. І ось, як це сталося, що Бог у своєму провидінні вибрав Заравеницю з усіх галицьких сіл на місце, де його найсвятіша мати мала об'явитися. Це було, як я сказав, дуже давно, коли татари нападали на Україну, знищуючи все, що попало їм під руки. Року 1240-го турки нападали на Київ і до ґрунту його зруйнували. Це, можемо сказати, це ставили кінцем панування Руси України, навали татарські. Спалили вони всі церкви і монастирі, людей вирізали. Тільки одиницям вдалося врятуватися. І один з них, це був один монах, який жив в Печерській лаврі. Він втік від татарів, пробирався темними лісами на Галичину, аж до ріки Стрипи дійшов. І стомлений дорогою і болем від ран, заночував він у лісі. Неспокійний був його сон. Снилось йому ті страшні дні монгольської навали. Спалені і вирізані люди. Він зривався у сні і кричав: «Матінко Небесна, заступниця, спаси мене!» І почула Матір Божа крик цього монаха. Вона з'явилася йому і тихенько підійшла, доторкнулася до його ран і покривала йому голову своїм омофором. І промовила: «Вставай і подивись навколо себе. Я тебе благословляю і місце те, що вибрав ти на віки вічні». Монах прокинувся. Сходило якраз тоді сонце. Подивився навколо себе і сам не повірив очам своїм. Ранковий туман лежав над річкою, а посеред долини сходив сонячний промінь до невеличкого джерельця. І подумав собі монах: що це за диво небесне? Підійшов до джерельця і побачив чудо, бо якраз тоді подносився образ Матері Божої з дитятком Ісусом на руках. Подібно до цієї ікони, образу, що ми маємо, що стоїть за мною сьогодні. Монах впав до ніг і щиро молився, цілував землю. І коли зачерпнув руками воду у джерельці, то побачив у воді золотистий образ Матері Божої, а промені від нього розходилось по всій долині. Монах вмився водицею. І враз прийшли сили до нього і здоров'я. В молитві він вийняв ікону з води і поніс до печери, де він жив. І зробив собі келію і примістив її там. І кожен день молився він і омивався водою з кринички, дякуючи Матері Божій за все. А місце, де зарвав його сон, назвав Заравеницею.
Пост, звідки, дорогі хрестні, походить ім'я того славного місця. Згодом почули місцеві жителі про чудесне оздоровлення монаха, і почали і вони приходити до кринички молитися. Для них монах виносив ікону, ставив біля кринички і виправляв богослужіння, а потім освячував воду. Люди пили і вмивалися водою, доторкалися до ікони Божої Матері і в щирій молитві йшли під її покров. І багато з них зцілилися з їхніх хвороб і стали здоровими. З часу містечко Зараваниця появилося на тому місці, і разом з нею церква і монастир збудовано. І від того часу, більше як 700 років тому, аж до нашого століття, багато стражданий, але завжди вірний наш український народ прибігає до чудотворної Божої Матері Зараваницької, шукаючи у неї розради, потіки і матерного притулку у всіх терпіннях цього життя. Правда, що переслідування і лихоліття не обминули Заравениці. За 700 років вона зазнала і переживала багато лиха зі сторони турків, поляків і большевиків, які хотіли згасити це чудне світло, яке виходило з цього святого місця. Від 1783 року до 1704 року турки постійно нападали на Україну. Зараваниця була знищена, монастир і церква спалені. Багатьох селян і монахів вороги повбивали або забрали в полон. Але люди знову і знову повернулися до свого села і відбудували його, і церкву, і монастир. І в минулому столітті, між Першою і Другою світовими війнами, польська міліція часто розганяли паломників, що прийшли до Заравениці, бо там не тільки розбуджувалася віра у Бога у людей, а також відроджувалася любов до всього рідного, до всього українського, і цього поляки боялися. Але це все не могло спинити людей, що лилися до Зараваниці. Кожної неділі у Зараваниці від травня до вересня бували 40 до 50 процесій з різних околиць Галичини до Зараваниці. Тисячі людей у день прощі, при сході сонця, багато паломників милося водою, що випливали з джерела під каплицею, де колись з'явився чудотворний образ Матері Божої. І кожен паломник сповідався і причащався у церкві. Так бувало роками. Навіть безбожне большевицьке панування в Україні від 1945 року упродовж майже півстоліття не могли згасити це чудне світло, яке сяїло зі Зараваницької Божої Матері. Монахів-студентів вигнали та їх монастир та церкву знищили большевики 47-го року. Навіть криничку засипали піском 60-го року. Але те все не могли подолати чудної сили Пречистої Діви в тому місці. Вона чудесними об'явленнями та численним особам у роках 57-му, 62-му, 63-му і 68-му доказував свою вірність, свою любов і свою опіку над нашим українським народом. Наприклад, на свято Успіння Матері Божої
27 серпня 1957 року зібралося близько 3 або 4 тисяч осіб. Під час відправлення Святої Літургії настала над криницею дивна сіра ясність. І серед цієї ясності з'являлася Матір Божа Зарваницька, тримаючи дитятка Ісусика на руках, яка тривала цілий рік до наступного Успенського свята 58-го року. Багато людей бачили цю з'яву. Наведу ще другий приклад. 26 вересня 1962 року учитель школи у Зарваниці наказав ученицям піти до лісу і принести галузок на мітли. Прийшовши до лісу біля руїни каплички, одна дівчина звернулася до приятельок і казала: «Маємо часу наламати галузок. Спочатку помолімося». І крякнули вони біля руїни. Під час молитви всі побачили у криниці на воді Матір Божу з дитятком Ісусом на лівій руці. Вона виглядала так, як на іконі Матері Божої Зарваницької, з короною на голові, коронованим Ісусиком на лівій руці. Так, як ми бачимо тепер сьогодні. У правій руці Пречиста Діва тримали свічку, яка горіла. І Марія пильно дивилася на дівчат, мов жива. І послухаймо на кінець свідоцтво одного мешканця села Лапаївки, яке лежить близько Зарваниці. Пише він у своїх спогадах. 1963 року у суботу на спині Божої Матері я дістав якусь невимовну нуду і пішов до Зарваниці, щоб помолитися і набрати води. Коли кринички було повно міліції, я вирішив обійти цю місцевість лісом і зайти до джерела іншим боком та даремно. Зі жалом я повернув додому, але твердо постановив наступного дня знову відвідати ці святі місця. У неділю на світанку ми разом з жінкою і сином вибралися в дорогу. На щастя, міліції коло кринички не було, а натомість люди співали пісень біля руїн каплички. Мене щось ніби потягнуло до кринички під лісом, де Мати Божа з'явилася хлопцям і дівчатам. Прийшовши сюди, ми всі троє крикнули і молимось. І ось під час молитви я бачу гарну Матір Божу, мов на фотографії в кутку джерела. Це саме спостерігали і мої рідні. Довго ми оглядали Матір Божу, а коли люди почали співати службу Божу, пішли ми до них. Але тут якась невідома сила знову потягнула мене до кринички. Залишаю я громаду і кваплюся назад. Нараз бачу перед собою це ще ясніше зображення Матері Божої. І на душі стає так легко-легко, немов у якомусь невагомому просторі. Вертаю до руїн каплички, доспіваю з людьми службу Божу, а після знову до кринички з дружиною і сином. Матір Божу Зарваницьку оглядаємо ще ясніше і виразніше. Підійшли і інші люди, і теж побачили диво. Це, дорогі в Христі, тільки три з багатьох свідчень вірних про з'явлення Матері Божої в Зарваниці під час комуністичної окупації України. Сьогодні
Богові дяка. Роки, роки переслідування і гоніння минули, і на вільній Україні руйновані джерела і капличка відновлені. Слава Зарванинської Божої Матері відроджується і розширяється. Сьогодні назва Зарваниця є знана по цілому світі. Туди щорічно, кожної неділі і кожного свята, від Вознесіння аж до Покрови, проходять тисячі на тисячами паломників з кожного кутика України і поза нею, щоб молитися, співати духовні пісні у честь Пречистої Діви, випросити у неї виздоровлення від своїх духовних і фізичних недуг, висповідатися від своїх гріхів та приймати Євхаристійного Ісуса у святім причастю. Певно, що багато з вас самі були учасниками такого паломництва до Зарваниці. Якщо так, то певно маєте дуже милі спомини, які залишаться з вами на ціле життя. І певно, що ви будете старатися знову відвідати це святе місце. Якщо ні, якщо ви ще не мали нагоди відвідати Зарваниці, вже віднині надалі, завдяки старанням вашого доброго парока, отця Василя, ви і тут маєте прекрасну копію Зарваницької Матері Божої, до якої ви можете прибігати коли будь у ваших потребах. Три в Христі, розглянувши коротку історію цього чудового місця Зарваниці, відновимо і нашу вірність і приналежність до Пречистої Діви, особливо у її ображення як Зарваницька Божа Мати. Бо бачимо з історії нашого народу, що вони завжди буде вислухати щиру молитву тих, що її люблять і шанують. І завжди, завжди буде нас покривати своїм могутнім омофором. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з імені нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось тобі, вислухай і помилуй. Милости Твоєї молимось тобі, вислухай і нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвяченішого митрополита нашого Кир Бориса і за боголюбивого єпископа нашого Кир Павла, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому і за отців наших духовних і усіх у Христі братів наших. Народ наш за правління і за все військо. Господи, помилуй.
молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку, витривалості в вірі, надії і любові серед теперішніх важких випробуван, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай нас і помилуй. За Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та укороняв від ворогів видимих і невидимих, та щоб Божа Мати Зарванецька завжди покривали їх у своєму могутнім омофором. Господи, вислухай нас і помилуй. Тебе великої, багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за усіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тобі славу силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Ти твої завжди бережем, ми тобі славу усилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині по все час і на віки вічні. Yeah.
той час і на віки вічні. Преосвященнішого владику нашого Павла, нехай Господь Бога Христа своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святійшого Вселенського Архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Бориса, боголюбивих єпископів наших, увесь чинячий дяковський наші чин, богомережений народ наш, правління все військо, благородники повсякчас згадуваних, фундаторів, доброчинців, судов храму цього, і всіх вас, православні християни, хай помне Господь Бог у царстві своїм, завжди не поза час і на віки вічні. Святими, благими, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Важні. Єдина Божа,
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Нашого Ісуса Христа, і любов Бога, і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде за усіми вами. Гору піднесім серця. І промовляючи. Апостолів, проповідників, і
душу, правну душу, що виріс почала. Особливо за Пресвяту Пречесту Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресну Діву Марію. Лишай душа моя, святий. Святійшого Вселенського Архиерея Франциска Папи Римського, блаженнійшого патріарха нашого Святослава, преосвященнійшого митрополита нашого Кир Бориса і волюбивого єпископа нашого Кир Павла, дарує святим твоїм церквам, що у мирі цілі чесні, здорові, довголітно і правильно навчали слово твоєї істини. Єдиним устами, єдиним серцем славити і співати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
у Господа просим. Охоронця душ і тіл наших у Господа просим. Подай, Господи, очищення і відпущення віків і прогрішень наших у Господа просим. Для душ наших і миру для світу у Господа просим. Подай, Господи. Останній час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просим. Кончини життя нашого, безболісної, безбанної, мирної і доброго квіту на страшному суді Христовому просим. Єдні з віри і безчастя Святого Духа випросивши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу ми вітаємо. Сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Thank you.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Прошу дуже гарно тепер святе причастіє. Я вже багато разів повторяв, але хочу тільки уточнити, що святе причастіє тримаєте праву руку. Після того не переставляти, брати другою рукою. А зараз, так як отримуєте святе Ісуса Христа, зараз прошу до уст і споживати. І подивитися в долонь, чи не зосталася яка-то кришечка. Дуже уважно, бо ми маємо велику, кожен з нас, відповідальність, щоби не потоптати тіло і кров Ісуса Христа. Так що прошу дуже гарно. Дякую. Зі страхом Божим і вірою приступіть. Благословений Твоє ім'я, Господнє, Господнє, примилися нам. До цієї лінії підходиш. Ісус, Христос, Царю,
узаважити. Діде.
наші божественні, святі, причисти, безсмертних, небесних, животворящих, страшних, христових тайн, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Самі себе й один одного, і усе життя наше, Христу Богу, вітаємо. Господи, Господи. Бо Ти, освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всі час і на віки вічні. Амінь. В мирі вийдім. І мені, Господи. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Понуто церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Тих прослав божественною силою Твоєї, не залиши нашу, надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм єреям. Тобою береже народом і нашого правління, і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе ця світла. І Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Священний Владика поблагословить нашу копію чудотворної ікони Божої Матері Зарваницької. Господу помолімося. Господи, помилуй. Господи Боже наш, зволи, щоб сопровічний і єдиносущий Син, Твій Син, і Слово воплотився від пречистої Пресвятої Марії, і пречистим народженням Його вчинився її Богородицею, поставив її заступницею, помічницею і молитвенницею до всіх вірних. Славиться нині на, що смиренно болимо Тебе, і істинно Богородицею визнаємо, і віримо, і молитися до Тебе з вірю призиваємо, молитвами її вчиним, вислуханими наші моління і благання, і зійшли благодат Пресвятого Духа на цю ікону, яку раби Твої на честі пам'ять Богородиці спорудили. Благослови і освяти її Твоїм небесним благословенням,
і подай їй силу і могутність чудотворного дівства, вчини її вічницею і джерелом зцілень для всіх, хто в хоробах до неї звертатиметься, і ради Богородиці Зарубинецької проситиме в тебе помочі всіх же, хто приблав, приблагословену Діву і Матір Господа наш Ісуса Христа перед цією іконою достойно величатиме, і як заступницю християн у молитві до тебе на поміч у бідах і потребах своїх призиватиме, сподоби одержати вибавлення, заступництво і скору поміч, милостиво і подай їм відпущення провини, милість чоловіколюбства, щоб вони стали причасниками того царства, щедротами народженого тілом від неї Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що з ним належить тобі всяка слава, честь і поклонення, пресвятим і благим і животворящим твоїм духом, нині повсякчас і на віки вічні. Владико Боже, чесвятожителю, ти зводив з усього роду людського єдину чисту голубицю і непорочну агницю, пресну Діву Марію, обрати матір'ю єдинородну сина твого, сходженням Пресвятого Духа освятив її на оселю йому та вчинив її вищою і чеснішою від херовимів і серафимів, славнішою від усієї твари, заступницею і молитвенницею за людський рід, її молитвами і заступництвом благословив цю ікону, споруджену на честь і пам'ять її та на славу народженого від неї єдинородного єдиносущного твого сина і тебе, його безначального Отця, і Пресвятого животворящого твого Духа, та освятині і благодатю твоєї, твоєю через окроплення цієї свяченої води, чині її уздоровителцею, не дух душевних і тілесних, та подай їй силу захисту і визволення від усіх ворожих підступів, і нехай молитви перед ним угодними тобі будуть. Щедротами єдинородного сина твого, від неї плотю народженого Господа нашого Ісуса Христа, що з ним благословення се з пресвятим і благим і животворящим твоїм духом, нині позачас і на віки вічні. Освячується ікона ця Зарубинецької Богородиці благодатю Пресвятого Духа, освячуєм цієї освяченої води. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Thank you.
Слава Ісусу Христу! Слава на віки вам! Пресвященний Владико, всечесніші отці, дорогі у Христі, брати і сестри, шановні гості, всі присутні тут сьогодні на наш праздник. Священний Владико, ви знаєте, ми вас завжди тут запрошуємо з нагоди такої радости, коли фестивалю нашу ми тут заснували у Staten Island. Але сьогодні ви, я думаю, що читали наші думки. Я вам навіть не поминав нічого, але то, що ви сказали у проповіді, думаю, що Дух Святий говорив через вас, що надалі тут у Staten Island будемо провадити прощу в честь Зарваницької Божої Матері. Тішуся сьогодні разом із вами всіма. І перш за все я би хотів, пані Наталя Богуслава, я бачу її так, щоб вона мені допомогла знайти доброго художника з Тернополя, щоб так гарно вийшла, чудово, скажу, цей образ копія Зарваницької Божої Матері. Щирі вам подяки, нехай вас Бог благословить, щоб так щиро почитаєте Матінку Божу і вірші пишете. І сьогодні пані Наталя є тут, щоб заснувати Марійську дружину, щоб тут існувала ця, скажу така, почитателі Божої Матері. Тим більше сьогодні, коли Владика нас укріпляє у вірі, у надії на Боже милосердя. Ми будемо благати надалі Божу Матір. Тим більше, тут могло бути, Владико, дуже багато людей. Ви знаєте, всі бояться цього віруса, всі бояться хвороби. Як казав один Владика з Закарпаття, каже, що той вірус, каже, такий побожний, він лише у церкві, а в других містах наче його нема. І якраз сьогодні, коли ми потрібно, щоб більше і більше молилися до Матінки Божої за її заступництвом, за кожного з нас, за нашу родину, за нашу Україну, щоб там теж мир був, і за всій світ, щоб ця хвороба перестала. А це є дуже, дуже головне. Пресвященний Владико, щиро вам сердечні подяки ім'я всіх наших дорогих парафіянів за те, що ви нас сьогодні так укріпили у вірі і нам надали такої кріпості, скажу, духовної, щоб ми надалі більше горнулися до Зарваницької Божої Матері, би ми її почитали, і аби ви з нами були багато-багато років, щоб тут на цій площі відправляли, щоб народу було багато, тим більше, щоб тут була така гарна, скажімо, проща. Хочу подякувати отцеві Ілія і святого Юри, отець недалеко Зарваниці. Я думаю, що Матінка Божа Зарваницька вас, наче яка вимолила, щоб ви стали священником, тим більше монахом, васильянином, і тим більше, що сьогодні отець тішиться з нами на цей чудовий такий день, що йдеться подякувати Богу. Я такий був розчарований цього тижня, бачу дощ, завтра дощ. А то тяжко говорити, віруйте, ні. А то зараз Бог такий добрий дав нам таку чудову, гарну погоду. Матінка Божа випросила в нього. Дякую отцеві Юрове, братове, що сьогодні разом празнує з нами. І не тільки те, що празнує з нами, але що дякуємо Богу, що Бог нас подарував тим даром співати, що ми так можемо оба за два голоса вихваляти службу Божу. Дякую, дорогі в Христі, хорове, що так чудово сьогодні завжди виспівували гарно, прекрасно, торжественно службу Божу під проводом пана Андрія, диригента. Най Бог благословить наш хор, щоб надалі гарно і всіх, котрі брали участь. Хочу сердечні подякувати ім'я Матінки Божої. І не я, я маленький, щоб я вам дякував. За всі квіти, котрі ви старалися так принести під стіл Пречистої Діви Марії. Я вже казав вам, але хочу тільки сказати. Купують і я часами квіти до Матінки Божої ставлю, але одного разу я поставив квіти на неділю, а зараз такий дивний сон.
що я проходжу з жінкою перед статую Божої Матері, а перед нею не бачу, я бачу квіти. Я не можу вам висловити красу тих квітів, наче світла, наче все кажу. Тереза, скоро давай телефон, зробімо знімку, але у сні ми перейшли. Вона хотіла мені таким чином подякувати. Я думаю, що і вам усім дякує за ваші квіти, що ви сьогодні принесли до Божої Матері. Так що відтепер не вперед, Пресвященний Владико, ми будемо горнутися до Божої Матері. Приходите до церкви, прошу, підійдіть до ікони. І що мені пригадується? Вітайте Марію. Недавно читав, що сьогодні свята мати Тереза сказала так, я коли встаю рано, що я кажу? Good morning, Jesus. Доброго ранку, Ісусе. А ми прийдімо, вітай Марію. Складаємо перед неї наші усі недолі. Складаємо перед неї теж наші радости. Складаємо перед нею, просим її заступництва. І зараз прошу дуже гарно, я вже не буду багато всім дякую, що так прикрасили, не буду нікого на ім'я говорити, але що звеличили цей наш праздник. Нехай Матінка Божа вам щиро усім дякує за все, що ви робите для неї, але знайте добре, що вона подякує усім за щирість, за любов до неї, світлим, веселим, вічним, небесним царством і з нею тішитися. І я хочу тільки сказати, що зараз Преосвященний Владика після многоліття, після благословення, поблагословить кожного з вас. Ви будете підходити, водою Священний Владика покропить, а я буду роздавати вам іконку Зарваницької Божої Матері, а другої сторони молитва. Прошу. Ті молитви читайте, читайте, моліться до Матінки Божої. А наших дорогих мужів довір'я попрошу, як ми вже маємо такий звичай, скажу, при освяченні, потримати скатерку тут. І ваші пожертви. Я хочу, би ви всі, кожен з нас мали частиночку у цій чудотворній іконі Божої Матері. Поставте вашу пожертву, і скільки разів ви підійдете до цієї ікони, будете знати, що я там щось пожертвував. І я на ту ціль зробив таку щиру пожертву. Дуже дякую. І тоді, пані, далі буде обхід церкви. Прошу, і наші пані, не забудьте, дуже смачний обід приготовили. Я скажу так, який кав український плейт, каже, тарілку. Зараз вони вам продадуть. Вони не беруть багато грошей, 10 долярів. Але якщо хтось бажає пожертвувати більше, приймуть. Дякую. Прошу після благословення. Пані Наталя, чи ви тепер? Після благословення. Пані Наталя, тільки вам представить коротенько у справі Марійської дружини. Дякую. Слава Ісусу Христу! Благословення Господи на вас, обладати чоловіка любим, завжди нині поза час і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, бо все в час і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молит вами, пречестю своєї матері і зарваницької, святого ця нашого, Йора Золотоустого, архієпископа Кості Денграда, святих і бажанок української землі, всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і чоловіколюбець. Святішому Вселенському Архиереєві, Франциску, Папі Римському, Сотворе Господи, многая літа. Блаженнішому Патріарху і нашому Кир Святославові, Сотворе Господи, многая літа.
старшинішому, мечополитові нашому, Кербаресові, всім нашим владикам, сотвори Господи, многая літа. Священнішому владикові нашові Кир Павлові, сотвори Господи, многі і благі і літа. Благая літа, літа, благая літа. Благая літа, літа, благая літа. Дорогим нашим отцям, які співслужили нинішню торжественну святу літургію сьогодні, особливо отце Парукові, отце Василєві, отце Юрові, отце новопоставленому Парукові, у церкві святого Юра, отцю Ілью, сотвори їм, Господи, многая і благая літа. Дякую всім вам. Кожен раз, кожної неділі, як я тепер починаю знов відвідувати парафії, я завжди в останнє слово стараюся подякувати всім вірним парафіянам в кожній парафії. І це тому, що, як ми всі знаємо, ми переживаємо дуже непростий час. Останнього півроку і не знати, як довго ця ситуація ще продовжується. На початку ми не знали, що нам чекає, бо церкви були всі закриті. І, правду кажучи, як владика, я журюся за вас, за ваше здоров'я, але також за фінансовий стан єпархії і всіх єпархій. І я був дуже-дуже зажурений, і всі наші єпископи, і всі католицькі єпископи в Америці. Що нам станеться? Що буде далі? Як ми зможемо тягнути цю справу? Але я дуже вдячний вам, що ті найгірші сподівання не здійснилися. Що ви пам'ятаєте, завжди пам'ятаєте про вашу парафію і про нашу єпархію. Бо як ми знаємо, то церкви закриті, мало людей ходять, але ті рахунки, ті білз, вони ще приходять. І завжди їх треба сплатити якось. Але завдяки вам, я думаю, що ми до цих пір переживаємо цей страшний час. Я думаю, що ми переживемо до кінця через вашу щедрість і любов до вашої парафії і до вашої єпархії. Тому хочу дуже-дуже в цю пору вам дякувати щиро за вашу фінансову милотовну підтримку для вашої парафії, тут для отця Василя, Юра і також Ілля у церкві Святого Юра. Бо це є велика-велика поміч для нас. І з молитвами Богородиці Зарваницької ми переживемо цей страшний час і дочекаємо кращих днів. Щиро-щиро всім вам дякую. І всім вам хочу бажати кріпкого здоров'я, щоб всілякі ті віруси і інші хвороби вас літали далеко від вас. І вам бажати також
здоров'я, посвящення Святого Духа. Намного я вам і благаю вам літа. Прошу дуже гарно, із Києва міста пісня, і кожен буде підходити, покропити подека водою свічень і отримаєте іконку. Прошу. Now Bishop will bless everybody, then you will receive icon від Зарванецька Mater of God. Thank you. Дякую.
Це записую до цих пір, ще не зупинив. Прошу дуже гарно, ніхто не розходиться, ще має бути обхід церкви. Прошу, пані Богослава, скаже кілька слів, дякую. Слава Ісусу Христу! Мені сказали сказати кілька слів. Марійська дружина церкви Юра, на чолі з нашим парухом, отцем Ілією, є присутня тут. І я разом з ними. Ми прийшли, загостили до вашої церкви Пресвятої Трійці на праздник Матері Божої Зарваницької, який розпочинається сьогоднішньою прощею. І сподіваємось, ми будемо приходити дуже часто тепер. Отже, Марійська дружина то є прицерковна організація, яка збирає чоловіків і жінок віком від 16, тут на теренах Америки, до 100 років і більше, щоб вступити в ряди почитателів Пречистої Діви Марії. В Україні знаємо, що є дитячі марійські дружини, після чого вони потім переростають в юнацькі. Отже, марійська дружина має обов'язки і привілеї. Починаю з привілеїв, щоб ви не настрашились, що то дуже сильно страшно. Нехай ті люди скажуть отут, чи вони настрашені. Вони є привілейовані бути членкинями і членами Марійської дружини. Ми сьогодні багато почули проповіді владики, і направду не потрібно повторюватись. Отже, привілеї тих, які вступлять до Марійської дружини. Коли вступає в кандидати, бажаючи, робить підпис під тим листом, де написано всі дані тої людини, і то означає, що людина сказала так. Як колись сказала Пречиста Діва Марія в часі Благовіщення, так. Уявімо собі, що би було, якби вона сказала, ні, я маю інші плани. Щоб цього не сталося з нами, які ми зараз тут, що ми маємо інші плани, давайте сьогодні спитаємося Пречистої Діви Марії Зарваницької Чудотворної, які вона плани має щодо нас, а спеціально в Ісуса Господа нашого. Отже, привілей той, який всі ласки, які Мати Божа зсилає для її почитателів, починаються
від того моменту, як підписали на тому листку своє прізвище ствердно. І від того часу, за 6 місяців, якщо людина приходить на сходини, сходини Марійської дружини відбуваються раз на місяць, від призначений час отцем парохом і радою Марійської дружини. І що ж саме за 6 місяців, якщо відвідує та Мар'ян чи Мар'янка, має повне довір'я, повне бажання прославляти Пречисту Діву Марію і свідчити своїм життям, християнським, глибоко християнським життям, любов до Ісуса і Марії. Коли за 6 місяців немає жодних перепон, тоді отець парох з його дозволу і ради Марійської дружини відбувається прийняття до Марійської дружини. Щоби вам пояснити, що то є таке прийняття до Марійської дружини, коли я прийшла 19 років тому назад до церкви Юра, була покійна Таня Рабі, голова Марійської дружини, я її запитала, скажіть мені кількома словами, не так довго, що то є таке Марійська дружина? А вона мені відповіла, якщо ти перед Богом і людьми визнаєш мене за матір, то я перед Отцем Небесним визнаю тебе за доню. То є обіцянка Пречистої Діви Марії. І, звичайно, що я відповіла, що я того шукаю, я потребую, щоб в один день, коли я прийду, Мати Божа визнала мене за свою доню. І тоді, і тепер також. То, отже, коли ви стаєте на присягу, то досить серйозно вклякаємо перед найсвятішим вівтарем, де Ісус на святіших тайнах, і читаємо такі слова. Пресвята Діво Марія Богородице, оце я, Наталя, хоч і зовсім не гідно тобі служити, однак, спонукана твоєю предивною добротою і ведена бажанням бути твоєю слугинею, вибираю собі тебе нині перед моїм ангелом-хоронителем і перед цілим небесним двором за свою владичицю, заступницю і матір. І твердо постановляю, наскільки це буде в моїй силі старатися, щоб і інші тобі вірно служили. Тож прошу тебе, моя найліпша мати, і гаряче благаю ради найсвятішої крови Христової, пролитої за мене, прийми мене в ряди твоїх вибраних слуг і за твою дитину навіки. Будь зі мною у всіх моїх ділах та вимоли для мене ласку Бога, щоб я ніколи ні словом, ні ділом, ані навіть думкою не образила ні твого сина, ані твоїх пресвятих очей. Я ще скажу, що є обов'язки. Обов'язком є щоденна молитва на вервиці. Ото є та зброя від всього зла. Якщо ви переживаєте, що ви ніколи не молились на вервиці, не переживайте. Матінка Божа вам допоможе, і ми вам допоможемо. Ви будете молитися і будете радуватися, відмовляючи таємнички вервиці. Крім того, ми носимо медалик Пречистої Діви Марії, щоб всі бачили, що ми є маріянки. Коли надівали священик чи владика, надівав медалик, він сказав таку фразу: «Прийми доню Марії, цей медалик, щоб ти була колись серед вибраних у небі». Досить серйозно, тому задумайтесь, не лякайтеся того, що то тяготи. Але окрім того, ще Марійська дружина, то є права рука пароха,
яка допомагає у всьому в церкві і радиться. Кожен крок, який потрібно зробити, треба порадитись найперше з парохом. Парох, відповідно, приходить на сходини і дбає про духовне навчання, проповіді чи реколекції організовує на парафії для Марійської дружини і для всіх бажаючих. Отже, тільки одне скажу, як свідчити про Божу Матір? Я наведу свій приклад. Рік назад я захворіла і потрапила в лікарню страшною недугою, де мені грозила ампутація обох стіп. Я лежала в лікарні 48 днів. І ті люди, Марійська дружина, вони організували графік. 48 днів, кожних 8 годин вони мінялись. Отже, троє з них були біля мого ліжка. 48 днів по черзі. І крім того, багато з вас, хто відвідували мене, я за то вам щиро вдячна. І священникам, за молитви, які ви заносили за моє здоров'я. І тому я тут з вами. Бачите, я прийшла своїми ногами. То велике чудо зробила для мене Пречиста Діва Марія за молитвами. А коли в тій лікарні стояли всі ті мої Мар'яни, Мар'янки і ті, що моляться з вервочками, прийшов лікар на обхід і нарахував 12. І зловився за голову і каже, як апостолів. Навіть в лікарні питалися, а де ж та церква? А що то за люди? Я кажу, та на 7-й вулиці, кажу, Святого Юра. І отже, то є свідчення віри. Не я свідчила, бо я була немічна і прикута до ліжка. А вони свідчили своїми ділами. Так, ще крім того, збираємо внески щомісячні, щоб не лякалися, що нічого не здасте і не буде заслуг в небі. Так, небагато по десятці, але ті гроші для таких, які потребують, окрема скринька для допомогових, так само при бажанні, хто хоче комусь допомогти. І ніхто нікого не залишає в біді. І то є служіння Марії і Ісусові. Я вам дякую всім, що ви мене вислухали. Сподіваюся, я приїду ще, як ви будете зацікавлені. І тоді більше розкажу про статут і про ті справи, які потрібно, щоб заснувати Марійську дружину. А найголовніше, то є благословення нашого Преосвященного Владики на заснування Марійської дружини. Просимо Владику поблагословити. Я благословляю цю гарну побожне діло у цій парафії. Амінь. Дякуємо, пані Наталя, чудово. Ми Бог прийме вам. Постараємося, щоб ми мали тут, запросимо і вас, Марійську дружину. Але мушу, бо не інакше дурно прийшла. Слухайте, нині сказав Владика, що то є місце почитання Пречистої Діви Марії Зарваницької. Я вам скажу, що робить Марійська дружина. Ми знали філіппінську групу молитовну, і вони деколи нас брали на прощі по Америці. Одного разу ми їм показали образ Матері Божої Зарваницької і кажемо, що тут в Америці є той шрайн, як називається, місце почитання чи проща до Матері Божої, то є в Філадельфії, церква Царя Христа. Вони кажуть, їдемо. Їх було 45, а нас було 5 з Марійської дружини, бо ми хотіли їх завести, все там показати, розказати. Що стається? Серед тих 45 була одна хвора на ревматоїдний артрит Джаклін. Вона ледве пересувалася, і в неї та хвороба викривила ноги, що вони такі були як колесо, такі деформовані. Вона не могла зовсім іти. Її абсолютно туди, можна сказати, занесли. І ми були свідками, нас п'ятеро, ми є ті живі, щоб то свідчити. Її запровадили до Матері Божої Зарваницької і допомогли вклякнути. А ми навколо стали п'ятеро, пам'ятаю, співали
пісню прославляли Матінку Божу Зарваницьку, нараз ми побачили, що з неї починає стікати піт, але не так, знаєте, зазвичай, як то зіпріє людина, а вода тече і калюжа стається, то, що я ніколи не бачила, хіба, може, чула або десь прочитала. І ми то... Вона дуже плакала, і тоді сталося зцілення. Через місяць часу вона ходила вже, вона взяла документи в лікаря, вона відправила туди до той, церкву Царя Христа, і вони зареєстрували як чудо. І було навіть написано про то в газеті «Філадельфії Шлях». І тому, слухайте, сьогодні той день, коли тут можна стати коло образа, чи тоді будуть обносити навколо храму і попросити зцілення. І вже сьогодні вона то зробить. Віруємо в то. Співаємо, прославляємо Матір Божу і Ісуса. І йдемо доперед. Дякуємо ще раз. Дякую. Тепер прошу дуже гарно обхід церкви зробимо. З Євангеліями. Дякую. Дехо, прошу співати Зарваницьку Божу Матір. Прошу. Іскиє вам міста і злої поди, чернеці зранені, добро сьогодні, чудо зберігати все, що я вам заповідав. Ось це ж з вами просить дні, аж він це віку. Пошли.
Стоп, стоп! Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні в той час, як минула субота, Марія Магдалена, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб іти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою, хто нам відкотить камінь від ходу до гробу. Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, бо був дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягний у білі одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали, та ви ідіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галілеї, там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Швидку в дорогу в гірську околицю місто Юдію. Війшла вона в дім Захарії, привітала Елісавету. А як почула Елісавета дитя, привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Елісавета сповнилася Святим Духом, скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, благословенні прилона твого. Звідки мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах. Дитя з радості здригнулося в моїм лоні, щаслива та, що повірила бо всі скази від Господа. І молила Марія: величай душе моя Господа, дух мій радію Бозі, спаси моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї,
Ось повітнені облажатимуть мене всі роди великі, бо вчинив мені всемогутній святе ім'я Його. Марія перебула Елисавета місяців зо три, потім повернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі. Слухаємо святого Євангелія, мир усім. Ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я аж діви була Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожила за цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити це привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». Марія сказала до ангела: «Як воно станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього оціните тебе, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць ті, що її назвуть неплідною. Нічого, бо немає неможливого Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». І відійшов від неї ангел. Слава тобі, Господи, слава тобі. Плачу, Богдан! Серпі! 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 Серпі!
себе. Ще нижче, хлопці. Thank you.
перескакує. Співали. Як завжди, ви неймовірні. Духа, душа нашої церкви. Слава Ісусу Христу. Де чи ви зробили? Що? Чи питаєте за чоловіка? Ну ти давно. Ви питаєте за чоловіка, а мене за чоловіка питає. Коханий чоловік? Так, не ні. Якому переводу? В українському. Так, не ні. Не спішов. Що?